Аби обрати нового керівника, для ЛКП «Лев» оголошують відкритий кількаетапний конкурс. Про це повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Власне, що цей конкурс буде відбуватися максимально публічно. Ми вже сьогодні запрошуємо всіх людей, хто має добрі менеджерські здібності, той, хто розуміє, наскільки чутлива ця сфера, зголошуватися. Конкурс буде відбуватися в декілька стадій. Нам дуже важливо, що буде відбуватися публічна презентація з онлайн-трансляцією власне самих планів розвитку. Як розповіла організаторка всеукраїнського маршу за права тварин у Львові та зоозахисниця Оксана Джус, спостерігатимуть за конкурсом і львівські учасники екологічних громадських організацій. Будемо дивитися за конкурсом, так, за кандидатами, які будуть програми, щоб в разі чого поділитися своїм досвідом, так і скерувати до того, щоб був гідний управлінець, так керувався гуманними методами в роботі з тваринами і зоозахисту Львові вернув своє добре ім'я. Із понеділка поліція розслідує факти евтаназії двох собак на підприємстві, повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. Опісля розголосу цієї ситуації, за словами Андрія Москаленка, у мерії проводять службове розслідування. На час його проведення керівницю ЛКП «Лев» Олену Іващенко відсторонили від посади. Ми телефонували до Олени Іващенко, аби дізнатись її позицію, вона слухавки не підняла. Нагадаю, тіла двох собак знайшли у холодильниках підприємства «Зоозахисники». Однією із них була голова громадської організації «Львівське товариство захисту тварин» Наталія Кузніцова. За її словами, висновку комісії про потребу приспати цих тварин не було. Приспати собаку без жодного висновку комісії лікарів, кінологів і поза робочим часом, розумієте, це навіть було не в робочий час. Собаки не мали показань, нас притулку доволі багато таких собак з такими проблемами в поведінці, до них можна знайти підхід, потрібен час. За словами Наталії Кузнєцової, зараз вони очікують на проведення розтину тіл собак та проведення експертизи. У ЛКП «Лев» нам повідомили, що цю ситуацію коментувати не будуть. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.